Анжела показує мені чи не єдину світлину покійного чоловіка у формі. Хоч носив він її з 14-го року, каже, фотографуватися у військовому не любив. Це перші фото, які він сфотографований в формі. З Ігорем Столяруком з «Гірки Полонки», згадує жінка, вони познайомились на сільській дискотеці у Лаврові. Дуже довго він не міг до мене підійти, дуже довго він наблюдав за мною і казав, все, як підійти, так стіснявся. Взагалі він в мене не стісняється, а це якось, каже, я собі дивився і вибирав. Вибирав, що де моє. Доля одразу почала випробовувати їхні стосунки відстаню. Спершу тривалі заробітки Ігоря, потім війна. Чоловік вступив до лав Збройних сил України в 14-му. Я не хотіла його відпускати. Взагалі. Наскільки мені не хотілося, а він казав, я зробив присягу Україні, так само зробив, як присягу і тобі. Я не можу, каже, осторонь дивитись на це все. Не міг дивитися Ігор Столярук і на те, як вбивають його побратимів. Дуже багато хлопців дякують, мені дзвонять ще до сих пор, що я не можу повірити, що його нема. Він стільки зберіг життів, дуже багато. Врятував життя побратимів він ціною власного. Він закрив двох хлопців за собою. І вберіг їх від куль. Серце Ігоря Столярука перестало бути 7 серпня 22-го року на Донеччині. Аби увіковічнити пам'ять про героя, на школі, яку він закінчив, встановили меморіальну дошку. Гроші зібрали однокласники чоловіка. Кожен, хто буде приходити до цієї школи, погляд цього хлопця, нашого героя, зустрічатиме. А наше завдання – пам'ятати і знати, що його життя є недаремним, що він його віддав не тільки за незалежність нашої держави, але і за кожного з нас. Ця жінка запам'ятає Ігоря Столярука як бійця за справедливість. Це його перша вчителька. Був хлопчиком таким сильним і таким, який відстоював свою думку, не бешкетником був, але з першого класу був такий вже відповідальний хлопчик, який міг пояснити, відстояти свою думку, відстояти своє право. Ну, назавжди його пам'ятають таким. Востаннє бачила Ігоря на зустрічі випускників 2 роки тому. Тоді, згадує Жанна Кривич, він багато розказував про війну, про пекло на Донеччині, з якої починав військову службу. На тій Донеччині, на якій і загинув. У героя залишились мама, дружина та неповнолітній син. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12-й канал.